Я розумію, що, на жаль, зараз ці особи, котрі їм сприяли в цьому, вони займають посади, досить високі посади, зокрема, і в Службі безпеки України. І по цьому всьому не може бути якихось там за і проти. Ці особи так само є зрадниками, такими ж, як Рабінович, такими, як Мураєв. І нормальна влада мала б на це реагувати досить жорстко. Тобто у суспільства є запит конкретно по Мураєву, конкретно по Рабіновичу, і має бути чітка відповідь. Чому так сталося? Хто в цьому винен, хто не допрацював? Тому що, кажу ще раз, ну, наприклад, по Рабіновичу і по Мураєву, самі ж спецслужби, публікуючи свої матеріали, говорять нам про те, що, по суті, антиукраїнською діяльністю вони займалися до повномасштабного вторгнення, так? Ще до цього моменту. Виникає питання, а що вам весь цей час заважало їх притягнути до кримінальної відповідальності? Більше того, ну, якщо ви вже мали цю інформацію, вели якусь розробку, чому ви дали їм виїхати за кордон?